Right.
Пас! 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 П
Скинь, забирай. Добрый, да. Один. Пас, пас. Сам решай. Один, один. Один, один, не бейся. Что ты делаешь, Саня? Забрай момент. Два, два, три. И что, Кима, ты не стреляй? Выиграй на мяч, не ворот. Выиграй, снимаешь. Выиграй. Пошел, блин. Пас, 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 держи. Бегут!
Через пас!
Давай! 4-2!
М'яч забрати, нам м'яч треба, нам м'яч треба! Андрій, не відповіли, що на тобі? Відповіли! Рексені! Але відповіли! Пас, пас! Вперед бігай! Вперед, вперед, вперед! Розвертайся у бігу! Thank you.
Чому ми зупинилися? Грай! Пас! Давай!
місце, де працював пан Трієш? Набагато краще. Я тоді прийшов. То тут дуже тепло. Дякую за перегляд!